В аптеках від офіційних коментарів на камеру відмовляються, однак в особистих розмовах кажуть, пацієнти, що захоплюються самолікуванням, нерідкі клієнти. Насправді, з помічних лікарів мало хто розуміє, що таке антибіотики, для чого чи то від чого його призначають медики. Антибіотики – це речовини, які використовуються з метою боротьби із бактеріальною інфекцією. І слово «бактеріальне» тут є ключовим. І дуже часто люди купують без консультації з лікарем антибіотики в аптеках без рецепту на вірусні захворювання, що і не тільки неефективним, а може бути і шкідливим. Пані Беата, мати трьох дітей, розповідає, до лікування нащадків ставиться серйозно. Тільки із консультацією педіатра, проте коли справа доходить до себе, то тут зізнається сама собі лікар. Гомеопатія або народними, або чайна стойка, ромашка, шипшина, такого плану. Уже знаючи про ліки, читаючи в інтернеті, дуже часто сама лікую. Тому що наші лікарі, ті, що залишилися державні, вони не дуже толкові, не знають нових препаратів, тільки старими методами лікують. Однак жінка ніколи самостійно не призначала сама собі антибіотиків, знає, що це серйозні препарати, ознайомлена із наслідками, які можуть бути. Та випадки, коли люди приходять до лікаря після прийнятого самостійного курсу лікування, уже із запущеною формою, не поодинокі, розповідають лікарі. Нерідко дорослі ігнорують візит до медиків навіть для дітей. Не можна так от подумати, сьогодні призначу цей, завтра призначу другий. Це дуже чітко обговорюється, чи приймала дитина антибіотики протягом 3 місяців, які групи приймала антибіотики. Тобто це абсолютно має назначити тільки лікар. На жаль, зустрічається так, що батьки самі купляють і самі призначають, а потім звертаються до лікаря. Антибіотики – це органічні речовини, що синтезуються мікроорганізмами у природі для захисту від інтервенції інших видів мікроорганізмів та володіють здатністю пригнічувати розвиток або ж вбивати мікробів. Реагують на вогнище інфекції разом із тим і на весь організм. Відтак, у всьому світі ці препарати видають тільки за рецептами лікарів. Таку ініціативу запропонували запровадити і в Україні. Це необхідність. На жаль, з цим потрібно боротися. Дуже важливо, якщо вже вам назначили курс антибактеріальної терапії, то важливо його прийняти повністю до кінця, незважаючи на те, що вам стало набагато краще. Якщо лікарі розуміють усю серйозність і важливість справи, то жителям Закарпаття така постановка питання геть не подобається. Люди не дуже довіряють лікарям і самі собі призначують. Іноді краще, щоб піти, якщо ти знаєш, що це тобі допоможе, то сам собі купиш, ніж іти в черзі стояти до лікаря, потім ще ходити. А не в кожній аптеці можна купити, бо антибіотики дорогі. Ужгородці без зайвих вагань розповідають, вони прихильники самолікування. Нерідко самі собі виписують і купують. І річ тут не у тому, що не довіряють лікарям. Я вам скажу откровенно, ні в аптеку не йду нікуди, бо грошей не вистачає на їду. Так що сама собі доктор. Антибіотики не лікують вірус чи інфекція. Багато хто лікує цими серйозними препаратами навіть нежить. Унаслідок таких самолікувань виникає стійкість до антибіотиків. Варто додати, саме через це у світі щороку помирають тисячі людей. Не завжди раціонально використовуються ці препарати, не завжди з урахуванням збудника. І це приводить до того, що часто викликаються резистентні штами. Подальші звернення хворого вже трошечки важче оцінювати ситуацію, якщо людина там приймає антибіотики не з урахуванням збудника, раз прийняла, раз не прийняла. Неправильно підібрав антибіотик, тут збудник надальше стає нечутливий до цього препарату. На жаль, антибіотиками знезаражують м'ясо, тому нерідко ми їх вживаємо, самі того не знаючи. Стійкість до препаратів поволі виробляється і під впливом чинників, які від нас не залежать. Тим не менше, кожен повинен подбати про себе. Як вберегтися? Принаймні, лікуватися антибіотиками тільки за призначенням та під наглядом лікаря.